У Дніпрі відкрився магазин безкоштовних товарів. Незвичайний проєкт існує вже близько місяця. Зараз у магазин можуть завітати переселенці з тимчасово окупованих територій та демобілізовані у скрутному матеріальному положенні, аби отримати необхідні речі. Де заховався дивомагазин, знає Аліна Цибульник. Ідея заснувати магазин безкоштовних товарів для малозабезпечених верств населення Геннадію прийшла після того, як він побачив роботу волонтерів під час служби в Збройних силах України. Каже, коли зустрівся з важкими ситуаціями вимушених переселенців, демобілізованих бійців та інших дніпрян, залишитися осторонь просто не зміг. У громадянському обществі теж є люди, які нуждаються в допомозі. І таким образом виникла така ідея просто роздавати нуждающимся людям. К нам приходили вчора з Донецького області переселенцы, то есть многодетные семьи с детками. Также начали приходить студенты ближлежащих коледжів, потихонечку цю тему розворачують. Допомагають Геннадію волонтери. Наталія працює тут з моменту відкриття. Вона приймає речі від городян і сортує їх. Бажаючих поділитися, каже, багато. Магазин приймає будь-які речі, та популярністю користуються дитячі та одяг для літніх людей. Ми приймаємо всі речі. То есть, ну, основное требование – это, конечно, чтобы они были чистыми. Поскольку зима, опять же, востребованы теплые вещи в первую очередь, ну, как бы мы принимаем все. Даже если вещи не очень в хорошем состоянии, они идут на утилизацию, на переработку, либо там кто-то берет, нужна ветошь, например, в хозяйстве. Магазин працює вже місяць. Геннадій каже, попитом користується. До нього приходять як люди, які залишають одяг, так і ті, які його потребують. Дмитро та Юлія щойно почули про крамницю, одразу захотіли допомогти. Ми знали від друзів. От знайомих, да, і вчора посмотрели ролик в інтернеті. Нас це тронула ідея, нам це дуже близько. Ми допомагаємо, зібрали речі наші. Из дому. Потому что мужские, женские, да, есть вещи, которые можно отдать. И эти вещи нам уже не нужны, но кому-то они могут быть полезны. У планах засновника незвичайного магазину расширювати свій проект і далі. Планируем в ближайшее время начать здесь реализацию бушной мебели и бушной техники. Также хотим здесь сделать базу для местных властей. Для чего? Потому что происходят всевозможные катаклизмы, пожары, все, появляются люди, которым что-то надо. Вот, чтобы местные власти могли спокойно обратиться, мы можем там диванчики какие-то, еще что-то, ну, каким-либо образом помочь людям, в которые попали в какую-то беду. За деньги здесь речи не идет, это все бесплатно. Дивомагазин знаходиться на вулиці Романа Шухевича, колишня вулиця Бабушкіна, 68. Допомогти розвитку доброї справи може кожен бажаючий. Аліна Цибульник, Макс Бодріщенко, новини 9 каналу.